Інколи буває таке, що на вашій фотографії є лишні люди або об'єкти, які взагалі там не вписуються, і тому зараз ви побачите, як вирізати якісно об'єкт з фотографії. Як завжди, заходимо в Photoshop, відкриваємо фотографію, в якої об'єкт потрібно вирізати. Ми можемо зробити, щоб вони зникли в декілька способів. І почнемо з самого простого. Заходимо в інструменти і вибираємо точковий пензель відновлення. Вибираємо розмір за допомогою Alt і лівої кнопки миші і нажимаємо на місце, де потрібно змінити об'єкт. Наступний інструмент – це пензель відновлення. Різниця між цими пензлями відновлення в тому, що перший пензель копіює самі найближчі пікселі, а другий копіює ті пікселі, які ви вибираєте. Для цього зажимаємо Alt і клікаємо на точку, яку потрібно скопіювати. І вже після цього видаляємо лишній об'єкт. Але як бачите, в деяких випадках ці інструменти погано працюють. Тому виберемо наш наступний інструмент під назвою латка. Латка – це, напевно, найзручніший для мене інструмент видалення об'єктів в Photoshop. Працює він так. Вибираємо інструмент латка і виділяємо область, яку потрібно вирізати. Зажимаємо праву кнопку миші і ведемо на зону, яку потрібно скопіювати. І видаляємо. Після цього зажимаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс D, щоб відмінити виділення. І як бачите, кусочок зображення зник. Але якщо вам не вдається видалити великий об'єкт, краще, щоб ви видаляли по малому кусочку. Так більше шансів, що об'єкт зникне якісно. І останній мені відомий спосіб допомоги прямокутної овальної області або любого інструменту з цієї групи. Коротко про інструменти. Як працює прямокутна і овальна область, думаю, всі знають. Але на всякий скажу, що прямокутна і овальна область, якщо зажати ліву кнопку миші, ми зможемо зробити виділення, яке пізніше нам знадобиться. А для того, щоб виходив рівний круг і квадрат, потрібно зажати клавішу Shift. Тоді у нас буде рівний квадрат та круг, але вони виділяються з боку. Щоб вони виділяли з місця, на яке ми нажали, потрібно ще зажати клавішу Alt. Ці комбінації клавіш також працюють з фігурами у цій панелі. Ласо працює так. Зажимаємо ліву кнопку миші і просто вводимо те, що нам потрібно виділити. І все. У нас є виділена область. І відміняємо виділені комбінації клавіш Ctrl плюс D. Інструмент прямолінійне лосо більше підходить для делікатних робіт. Так само як в лосо, зажимаємо ліву кнопку миші, трохи ведемо вбік і клікаємо ще раз ліву кнопку миші. І так доки не потрапимо на початкову точку, з якої починали клікати. Або, щоб відмінити, нажимаємо 2 рази по екрані і нажимаємо Ctrl плюс D. Останній інструмент – це магнітне лосо. Нажимаємо ліву кнопку миші і зразу відпускаємо. І просто ведемо у бік. А щоб закрити виділення, потрібно зробити так само, як в прямолінійному лосо. Але я буду користуватися інструментом лосо, просто мені так зручніше. Але це можна зробити любим інструментом виділення. Виділяємо наш об'єкт, клікаємо праву кнопку миші, вибираємо заливка з урахуванням місту і все, воно бере похожі пікселі з області і заміняє на них. По роботі це схоже на точковий пензель відновлення. Ну і все, потрібно буде тільки поправити зображення, якщо фото трохи розмите. Надіюсь, відео було вам корисне. Бувайте!